Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про місцеві вибори, які заплановані на 25 жовтня. Що зміниться для пересічного громадянина, який буде політичний пасьянс для партій? Ми далі будемо говорити з нашими експертами. Олександр Хоруженко, координатор проєктів ГМ «Опора» в Сумській області і експерт бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Вітаю вас, панове. Отже, підписано закон про місцеві вибори, говорять чимало суперечливих моментів. На ваш погляд, вам цей закон подобається, не подобається? Як би ви його прокоментували? Вікторе, будь ласка, ви. Закон мені не подобається. Однозначно, та норма, яка була в коаліційній угоді, відкриті списки, насправді це не відкриті списки, це скрита мажоритарка, от, тому що ми знову матимемо фактично 42 для кожної партії, ну, 42 депутата буде Сумської міської ради. От що добрі, є їх добрі моменти, да, які там визначено там конкретно, скільки має бути депутата в відповідності до кількості жителів. От 42. Але 42 депутата буде це, все одно будуть 42 якби округа, і вони, власне, будуть конкурувати між собою, да, там хтось набере там більше, хтось менше. Якби ранжир вже вистраює не партія, як там хто на першому місці, хто на другому. Проте це все одно мажоритарка. І от, наприклад, от як для мене, да, якби я йшов, я не піду то на місцеві вибори, але якби я йшов, то я от широко звістен в узких кругах. Да? Якби все місто за мене голосувало, то я би набрав в кожному із 42 округів щось, але це загалом би була якась цифра. А в якомусь конкретному округі, ну, я там маловідомий, тому що я в певному середовищі тільки відомий. І тому, якби ті люди, які хотіли би зробити славу не одному округу, а всьому місту. Да? Тобто, як, Маріна, якщо ви йдете в депутати, ви депутат от конкретно там, наприклад, Курського мікрорайону чи Прокоф'єва, чи ви депутат міста Суми? От якби я йшов, наприклад, я йду, наприклад, там захищати інтереси там учнівської молоді і студентів. Я там в гуманітарній сфері працював, я цю тему знаю, я знаю, що там треба робити. Але виходить, що молодець той, хто там розштовхає інших там локтями і на свій округ заведе більше дорог, більше грошей там на внутріквартальні дороги, там на ще що. Але забуваємо загальноміські проблеми. Діти, школи, дитячо-юнацькі спортивні школи і так далі, так далі. Тобто цей закон якби обмежує тих людей, які би хотіли для всього міста працювати, а не конкретно там для держави. Розпорошує зусилля певних лідерів для досягнення певних якихось зусиль. І це тільки його там одне слабке місце. Да, там. Взагалі, ну, дуже багато там слабких місць, але саме основне, я б сказав, що це наче відкриті списки, але це скрита мажоритарка. Олександр, так весь час посміхався. Яка у вас точка зору? Тобто Віктор говорить про приховану мажоритарку. Віктор, я в продовження Віктора Анатолійовича скажу, є такий анекдот, не анекдот. Життя кожної людини, в тому числі політика, воно поділяється на три етапи. Це перш на таких три етапи, три таких довгих таких періоди. Перший період – це коли людина вірить в Діда Мороза, другий період, коли вона вже не вірить в Діда Мороза, і третій період, коли вона вже грає сама Діда Мороза. От у Віктора Анатолійовича зараз, якби, от ми вже з ним, да, в такому віці, що ми вже самі граємо Діда Мороза і знаємо, як ці правила вже якби існують. Йому, як людині заангажованій в процес, впевнений, да, йому цей закон не подобається. Мені, наприклад, як експерт, ну, я буду з боку спостерігати, я буду робити аналіз, моніторить. Я сміюся з цього закону. Скажімо так, ще на початку цього року, в січні місяці, до кінця січня, в мене були сподівання на реформи в країні. Коли я зрозумів, що це буде треш і веселуха в країні, тобто ці якби люди, які прийшли зараз в парламент, ті, які отримали політичну владу, вони просто брешуть постійно, знущаються з українського народу. Тому і цей закон – це такий експеримент, такий прикол. Тому якщо вже… Ну, це мазохізм. Якщо вже такий прикол вони нам зробили, да, бо цей закон, я якби, якщо бути серйозним, такі правила єдиний раз в світі були впроваджені. Це вибори були в Думу Санкт-Петербурга з 2008 по 2012, я вибачаюсь. По цим правилам там ці проводилися, от по цій самій схемі вибори, це треш був повний, і вони від цього відмовилися. Чому треш буде полягати? Жодна країна, ну, такі правила не використовує. Тому я скажу, мені цей закон подобається, буде весело, буде шоу, буде прикольно, я буду знущатися всіх політиків, тому що вони і відповідальні за це, те, що вони придумали. Вони самі заплатять оці партії, які зараз в парламенті, ціну тут на місцевих кампаніях, і так їм і треба.
Тому що те, що вони обіцяли в коаліційній угоді, реформу виборчого законодавства, виборчий кодекс, до кінця першого кварталу вже цього року мав бути закон про вибори в парламент за відкритими списками. І це все була брехня. Цей документ в відкритому доступі, можна скачати цю коаліційну угоду, де всі підписи ставили. І вони набрехали. І нам підсунули отаку от фігню. І от хай тепер за такими правилами і змагаються, це буде класно. Єдиний плюс от цього всього експерименту – це те, що в обласних центрах міських голів обиратимуть в два тура. Тобто людина повинна, якщо вона хоче бути мером, їй потрібно мати дуже здоровенну легітимізацію в першому турі, 50% плюс один голос, як мінімум. Або тоді в другому турі вже ті, хто перші два місяці будуть між собою змагатися. Це багато про що свідчить. Це свідчить про те, що це буде боротьба більше не рейтингів, а антирейтингів. І це буде запобіжник, гарантія того, що лузери не пройдуть, молоді недосвідчені не пройдуть. Люди випадкові не пройдуть, а це змусить виборців, сумчан в даному випадку, і там харків'ян, і полтавчан, і киян великих міст, думати, читати програми, аналізувати їхній бекграунд, читати їхні декларації про доходи, читати антикорупційні розслідування, їхній весь життєвий шлях. Що вони зробили? Покажіть додану вартість свою як політиків. Це між першим і другим туром. Оце буде боротьба, і це класно. Але чи це буде весело. Чи зможуть на арену, якщо говорити про політичний пацієнт, вийти новачки? Да, в нас 45 мільйонів в країні, в нас мільйони новачків. 5-відсотковий бар'єр. Чим більше новачків, тим краще. А от тут, я ж кажу, це весело буде. От ці партії, які придумали 5-відсотковий бар'єр, от вони за це й поплатяться зараз. 5-відсотковий бар'єр – це тільки одна із санкцій, яка не допускає нових політиків, так званих там майдановців, постмайдановців, просто активних громадян, які там хочуть йти в політику. Це такий Матро Железняк, який стоїть зараз із винтовкою і не пускає їх зараз в міськради чи в облраду. Віктор, що ви можете додати з приводу того, що чи зможуть з'явитися нові обличчя? Я би не став узагальнювати, як Саша, там, тому що я сам студента вчу на лекції, там всі взагалі ложні. Да? То що так ми добалакаємося, що там всі блондинки дури, всі мужики козли, там всі італіанці макаронники, українці салоїди, ми знаємо, що не всі. Тобто взагалі не потрібно. Так само і про закон, так само і там про коаліцію. Да, те, що я вже говорив, що дурканули в тому, що Russian модель вибрали замість європейської. Ні, ви цього не сказали, це я сказав. Я тепер повторюсь, да. Потім те, що теж повторю, що 5-відсотковий бар'єр все-таки не допускає молодих. Проте, скажу, що все одно, от Саша тут хоч каже, я старий волк, як романтик, говорить. В тому плані, що все одно буде залежати від брендів багато всього. І в першу чергу бренди будуть вирішувати основних кандидатів. І який би не був там мудра людина, якщо вона не йтиме в якійсь партійній команді, то вона не набере нічого. Або це має бути там людина там уже ранга Мінаєва, да, коли він може якийсь місцевий блок сколотити, якусь партію купити, от, і від неї піти і десь щось набрати. І якщо Мінаєв, наприклад, піде, то він там… Це реклама Мінаєва? Ні, це, там, 5%, це для прикладу, там 5-відсотковий бар'єр перескочить так, може. Так, бренд партії чи але, бренд прізвище? Да, тобто, або велике прізвище, щось, гратимуть бренди, а брендом може бути або назва партії, або якоїсь коаліції партії, да, там, що, наприклад, мера, кандидата на посаду мера висувають там 3-4 брендові партії. От, і то він в пулі по-любому, і він в другому турі. Тобто ви вважаєте, що бренди зіграють ключову роль? Багато говорять про те, що бренди вже зганьбилися і навіть їх не хочуть вже обирати. Я б теж хотів, щоб люди вибирали, щоб заходили, читали про цих кандидатів, щоб там вибирали де, чи вони замішані десь, чи не замішані. От, чи їх підмішали десь там спеціально, там десь щось там надумане, там, чи це дійсно там корупція. То чи їх будеш? Да? Наприклад, я би хотів, щоб не вибирали колишніх там регіоналів там і комуністів, тому що вони вже запалені. От, тобто я, для себе я голосуватиму за ту політичну силу, де регіоналів і комуністів не буде однозначно. Давайте питання Олександра, йому вже і переадресуємо. Бренди партії чи бренди прізвищ зіграють ключову роль? Виключно прізвища зіграють роль. Бренди в Україні це ж не зубна паста і не зубний порошок.
коли ми рекламуємо зараз, наприклад, ну ви як медіа, да, і ну я як медійщик, ми можемо рекламувати, і ми рекламуємо певних партійні проекти, але вони в Україні одноразові, максимум дворазово вжитку. На цих виборах я не дивився ще останні опитання, але мені чомусь так здається підсвідомо, що люди будуть більше думати зараз, ніж минулий рік. Звикли всі до війни, війною вже людей не замотивуєш на 55%. Звикли всі до, ну, що Путін, да, ворог, цим так, такого також не здивуєш вже нікого. А те, що народ втричі обніщав за півроку, те, що люди ніші і злі зараз в маршрутках і на вулицях, і це реально так, це змусить людей, це дуже добре з одного боку, це погано, але це добре з точки зору, що ми всі будемо більше думати. Не вестися на якісь просто назви або, ну, такі, знаєте, медійні такі якісь штучки, там, да, там, ворог Путін, бігом там всі голосуємо. Але інша думка, за сильну команду в сильних часів. Ви говорите про те, що люди будуть думати, є така пародія, коли депутати, картинка, знаєте, я так людям по колу. Довіряю. Депутати виходять і на старт виходять одні і ті ж самі обличчя. От, що ж думати, от наприклад? Тут, а от дивіться, ця виборча система, яка б вона не була експериментальна і смішна, і, ну, і трешова, ну, тут буде, якби, дуже така... Тобто ти вже хлавиш. Така штука, ні, я з неї сміюсь. Я з неї сміюсь, я буду з неї сміятися, поки її не скасують в цій країні. Там буде, ну, якщо міськрада, там міськрада ти вже сказав, але взагалом все-таки всі списки будуть іменні списки. Буде лідер стояти на чолі списку і на нього будуть орієнтуватися. Тому бренд партії буде, ну, трошки нівелюватися. Все-таки орієнтація буде на живих людей. Але знов-таки подивимось на ситуацію, яка буде далі. Може статися так, що буде загострення на фронті, може бути наступ російських цих, да, всіх оцих орків. Все може змінитися. Тут класно подивитися на керівних виборчих штабів. Як то анекдот, що консиліум врачей біля хворого, да, там троє докторів щось спорять, ну один виходить, вже хлопаючи дверима, каже: не знаю, колеги, але вскриття покаже, що я був прав. Я хотів би вірити те, що каже Саша, що люди будуть думати, я вірю в цей народ, власне, у нас іншого нема. От, проте досвід все одно показує, що, скажімо, в 100% того, за що проголосують, це буде 70% бренд. Тобто, якщо ви йдете від популярної політичної сили, то хто да б там не був, і у нас популярних політичних сил. Мінуточку. Ну, все одно ж є ключові люди, фігури. Да. Ну... І буде все одно там, типа, от по цим 42 округам. Кого б не поставили, у нас, грубо кажучи, якщо ми з вами від популярної, не будемо називати там політичної сили, у нас по 500 голосів вже на старті є. А вже далі хтось набере більше, хтось менше. І отут це ж прокляття цих виборів, що, наприклад, якщо когось на районі знають більше, або він, тобто це вибори писались, ну, скажімо, там його пролобіювала Батьківщина, то що під діючих депутатів, для діючих депутатів він вигідний. Да? Там, що, дивіться, от скільки я зробив, от скільки замостив, скільки пісочниць поставив, я молодець. А взагалі, ставлячи таке запитання, наскільки доцільно саме зараз проводити вибори? Деякі говорять про те, що зараз не зможуть проголосувати громадян на анексованій території, так, Донбас, Луганська область мають якийсь певний статус, то і як там буде голосувати, і ці вибори ще більше віддалять цю анексовану територію від України. Вікторе? Ну, я би навпаки по-іншому тільки сказав, да, я би за те, щоб перенесли вибори на тоді, коли у нас була б уже адмінреформа, і щоб вибори проводити в нових громадах уже, да, тому що зараз ми вибори проведемо, а доведеться через 2 роки їх перепроводити, коли адмінреформа запрацює. То, власне, в Польщі як зробили? В Польщі спеціальним законом, ну, побачили, що не встигають, відтермінували там на півроку, а за цей час ввели реформи, тобто у нас буде там, як у нас по плану, там буде одна область, 5 районів, ну, чи повітів там, і 56 громад. Все. Уже коли ми їх сформуємо, уже бажано було б в нові громади проводити вибори. Ще говорячи про, у нас зараз перебуваємо в тотальному заощадженні, говорять, після виборів буде прийнята адміністративно-територіальна реформа, це і це одразу після 2 роки знову вибори. Да. Майже щороку ми проходимо ці вибори. Ваш коментар, Олександр. Треш? Ні, я просто... Якби ми жили в ідеальній країні з ідеальними політиками, від яких можна було б очікувати відповідальних дій, можливо, я би так само і погодився, що я би пішов би там на порушення Конституції на півроку.
Ну, у нас є Конституція, там чітко написано, що остання неділя жовтня, Конституцію цієї країни треба виконувати. На то вона є Конституція, і порушувати не можна. Угу. Вибори потрібні. Скоріше всього, справді, в вересні будуть зміни в парламенті проголосовані, бо є позитивний висновок Конституційного суду 158-159 статті, типу війни в нас немає, вибори проводити можна. Через два роки будуть справді вибори, будуть чергові вибори до місцевих так само рад, будуть і міських голів, і це нормально. Я вважаю, що ситуація зараз наскільки швидко змінюється, два роки тому згадайте, яка була у нас країна, і яка вона зараз. Вибори в цих умовах, в мобільних оцих умовах, які зараз, ну, як я би їх раз в три роки робив. Достатньо, не потрібно їх відтерміновувати, там, раз на 4 чи 5 років. Раз в три роки достатньо команді прийти і себе показати. Не вийшло наступний. І ця мобільність, вона і буде нашою сильною стороною. Людей, політично грамотних, активних, амбітних маса в країні, вони будуть приходити нові, і це нормально. Не потрібно цього боятися, знову кажу. Але довіри до парламенту, що він зможе зробити реформи zero, повний абсолютно. Тому ця децентралізація, скоріше всього, буде робитися вже новою політичною елітою, яка прийде в будь-який спосіб. Чи через вулицю, чи через війну, чи через переворот. Але не будуть реформи. Через бабки прийдуть опять опоблоки. І оце саме гірше, що не допустить цього. Не буде, якби, в будь-якому разі. Це може трапитись тільки тому, що ці лузери за рік нічого не змогли зробити. У них були всі можливості, у них був президент, свій прем'єр, своя більшість, у них було все своє. У них була підтримка всього світу, абсолютно всього світу. Перший раз за 400 років української взагалі, проєкту «Україна» унікальні умови цей рік були, що нас підтримав весь світ. Була вся політична воля. Ну, так політична... чи інакше, за певною політичною силою стоїть ніколи. Якийсь певний олігарх, якийсь так, фінансовий і, штаб. Я... Чи зможуть все ж таки новачки вибитися? А нічого в цьому поганого нема. За будь-якими політиками стоять великі кошти. В усьому світі політика – це завжди великі кошти. Потрібні просто правила гри і сепарація. Бізнес окремо, а політика окремо. Тобто, щоб, власне, на держслужбу не приходили бізнесмени. І все. Що я скажу, що молоді будуть виходити молоді, але молоді вони, а в кого вони вчаться, да? Тобто молоді, я вам скажу, от теж багато молодих, які там стояли на барикадах, які там в зоні АТО, а наскільки вони ефективні за комп'ютером в аналізі бюджетів? Що вони знають, що про коди функціональної класифікації видатків, да? Там, що, ну, взагалі, хтось, а то приходять там, типу, молоді, пламенні, а їм там, типу, який бюджет міста Суми, ви знаєте, там, типу, і от тут зіро, то такі молоді, на що такі молоді? Ну, пламенне там когось в бачок садить, там, чи там, типу, ми прийдемо, всіх розстріляємо до основання, а затем. Так це вже ми проходили. А от тих, які ефективні і на барикаді, і за комп'ютером, я знаю. Я би хотів, щоб вони прийшли до влади. І такі дійсно є. В який спосіб вони прийдуть? Ну, молодим, амбітним, знову ж, бар'єр не дозволяє проходити самим, тобто збиватися в якісь команди і ставати. Да? Тобто їм все одно треба прикріплятися до якихось брендів. І саме головне, там, типу, щоб там, ну, Саша говорить, що будуть бренди там тільки лідерів, та будуть і бренди політичних партій. І головне, щоб там принцип був цих політичних партій, що ми не беремо колишніх регіоналів і колишніх комуністів. Все, точка. І це вже може бути місцем зустрічі для молоді. Щоб були не запалені там в корупції. Деякі говорять про реванш, наприклад, опозиційного блоку. Він правильно сказав, але цього мало. Цього було б достатньо 10 років тому, 15 років тому. Зараз просто не взяти регіоналів комуністів, Віктор Анатолійович, цього мало. Потрібно бути розумним. Да. Якщо ти не комуніст, не регіонал, ти дурак, не потрібно цих людей пускати. Та я ж кажу, щоб бути ефективним за комп'ютером, да. А не тільки на барикаді. Це різні речі за комп'ютером. Ну, я маю на увазі якраз те, що йти, що будь розумним, да. Розбиратися в бюджетах. Знов-таки, ну, розбиратись для чого розбиратися? Давайте далі продовжуємо наш ефір. Я хотіла спитати, Олександр, чи відчуваєте ви наближення виборчої кампанії? Говорять про те, як наступати вибори, починають ремонтуватися двори.
вулиці, зводитись якісь цікаві будівлі. Вікторе, що ви відчуваєте вже наближення? Це ж відчувається. Знаєте, коли ми говоримо про ефективність витрачання бюджетних коштів, і ми знаємо, що бюджет, якого ніколи не було ще, тобто там 260 майже мільйонів бюджет розвитку у нас розписаний. І ми замість того, щоб утеплять школи, щоб робити колектори, щоб робити місто енергоефективним, в першу чергу, от перший критерій, на який повинні гроші витрачатися, щоб потім менше заплатити за газ, а значить менше патронів Путін купить, для ДНР, ЛНР, то ми починаємо робити тільки те, що видно. Що видно в дворах. От плиточкою застелили. Ну, це хорошо. Це добре, це видно, це заметно. А на колектор гроші? А скільки шкіл ви утеплили? А скільки вікон в школах поміняли? Для того, щоб, якщо утеплена школа, то це мінус 30% витрат по теплу. От, декому це не видно, да? Там у нас є теплопостачальні компанії, яким це абсолютно невигідно. То, що вони готові продавати тепло, скільки б не купили. Але ж місто має думати, що... І тому от для мене там зараз... скажімо так, в політичній ейфорії, деякі політичні сили, які при владі, починають витрачати кошти неефективно, не туди, куди потрібно. Якщо у вас не працює слівний бачок, не закривається замок, у вас там розбиті вікна в квартирі, ви ж не будете купляти нову шубу жені. Ви ж в першу чергу будете затуляти дірки. Вибори відчуваються чи ні, що вони наближаються? Так, понятно, що відчувається. От в тому ж і діло, що видно всім невооруженим глазом, що оці всі двори, євродвори – це євровибори. Але, тим не менше, жодна з політичних сил сьогодні не представила своєї передвиборчої програми. Олександре, чому, як ви вважаєте? І на ваш погляд, передвиборча програма, які пункти включить і переможе? Ще раз скажу, я не відчуваю, як експерт, я вважаю себе якби експертом і медійщиком, я не відчуваю початку цієї виборчої кампанії. Тобто є якісь експериментальні рухи, є якась паніка, є якесь неефективне використання бюджету, є якісь, скажімо так, войнушки психологічні між сьогоднішніми політиками, які там десь, але вони, очевидно, вони один одного якби травлять вже там довший період. Це є, але відчуття виборчої кампанії немає. Для мене виборча кампанія – це коли змагаються певні смисли. Для цього потрібно людям, які збиралися приймати на цих виборах, писати свої програми і відстоювати там по пунктам, тобто яку цінність відстоювати. Хай їх буде небагато, 3, там, 4, 5, може 55, ну хоча б хоч декілька якихось принципових речей, і з ними якби позиціонувати себе і свою програму. Я цього не бачу ні в жодної, ні в політичної сили, ні в жодної кандидата в мери, ні в якогось національного масштабу політиків. Тут знов-таки, ну, я не знаю, досить примітивна. Ця нова хвиля політики, вона примітивна. А які питання має включати виборча програма для того, щоб вона перемогла? Для кожного рівня по-своєму. Якщо політична партія заходить в міськраду, зараз виклики колосальні для міста. Для мера не так важливо, тому що рішення приймається все-таки більше депутатським складом. Але він, якщо він сприймав би, наприклад, це старт для своєї кампанії далі, для політичної, він має більш глобально мислити. Мисли глобально, дій локально. От має такий підхід. Якби... Ми бачимо, що зараз уже там вималювались певні кандидати на пост Сумського міського голови. Вони ми є. Бачимо, що кандидати значно Маріна, помолодші. Чим вони відрізняються? Скажіть мені. Це я вас хотіла сьогодні з'ясувати. Я просто не бачу, чим вони відрізняються, крім фотографій у паспортах. Бо ніхто з них нічого не сказав. Я от коли з ними спілкуюся, наша партія так от вважає, що ти вважаєш, от твої переконання, наша партія, або ми подумаємо, ми вирішимо, ми будемо писати там громадським якимсь форумом програму, та що ти особисто думаєш, скажи, от які твої особисті, ніхто Вікторе, нічого не як говорить. Як ви вважаєте, те, що кандидати помолодшали, раніше обирали там це з досвідом плюс, господарника, конечно. Зараз роблять ставку на менеджера, це добре чи погано? Це добре, взагалі ж не за школьної партії брати, хоча я там колись депутатом став ще там досить юним, а вже вчився по ходу, але добре, що молоді, звісно ж не дідушок 70-літніх вибирати, треба когось помолодше. Знову ж, дивіться, що важливо,
Саша прав, що треба, щоб була особиста думка, особиста позиція, особиста мораль і етика. Да? Що нам треба там від керівника? Порядність, етичні якісь стандарти, там, вміння, там, стратегічне мислення і так далі, так далі. Тобто цих критеріїв не так багато. Ну, є, які відповідають. Той же Андрій Кравченко. Хто скаже, що у нього немає особистої позиції? Та ну, я вас умоляю. А давайте без реклами. Була... Да, ні, без, прошу, без реклам. Давай, там, давай, типа, давай, ні, давай, ну, давай. Якщо ми говоримо там про молодих. Ну, я не хотів би, щоб моя організація була долучена до реклами. Ми з вами перед ефіром говорили. Ну, просто, що там, типа, немає позиції. Та позиція дуже чітка. Там, типа, на Майданах, там, на тому, на тому, на тому. Просто, Саша, іноді треба читати більше, хоча б Фейсбук. Його понесло, здається. Я хотіла спитати у вас. Взагалі говорять про те, що сумчани досить дивно голосують. Ті експерти, політики, які приїжджають, не знаю, там, емоціями, якимись певними міркуваннями, якийсь такий особливий менталітет. Олександр, що ви можете про це сказати? Чим голосують сумчани? Емоціями? Я на це вже думаю 5 днів і 5 ночей, чесно. Зараз такий період, якби критично там пишу матеріали і про це думаю постійно. Нема єдиної формули. І ніхто вам про це не скаже. Якщо хтось скаже, ну, можна йому давати Нобелівську премію. Ну, те, що менталітет сумчан унікальний, і те, що він непрогнозований, це правда. Деякі навчилися його відчувати. Ті, які зараз є успішними політиками в Сумах, які, ну, щось там перемогли і десь щось зараз на певному етапі знаходяться росту свого, вони відчувають цей менталітет. Але і менталітет постійно сумчан змінюється. Це не стала константа. Тут по-любому є справедливість, тут по-любому є якась антиросійська направленість, це все є, ці всі закваски. Ну, і не, дуже ліберальне. Ну, воно ліберальне, воно, да, це правда, воно ліберальне. Ну, тут, скажімо так, але дуже пам'ять коротка. От я насправді, те, що мені не подобається, коротка пам'ять, люди дуже швидко забувають погані речі, які хтось зробив, і не пам'ятають хороші. Воно невдячне. Якщо ти тут щось зробиш гарне, ніхто тобі ніколи не подякує і не віддячить. Люди дуже заздрісні, в тому числі до політиків і один до одного. І якщо ти тільки отримаєш певний успіх, тебе тут же затопчуть. От, і от, оце, от я би хотів би будувати тут соціальний більш капітал, щоб і порадив би політикам не топтати друг дружку, а все-таки, можливо, допомагати. Бо конкуренція добра. Ми просто в ці в 90-ті, в 2000-ні всі конкурували там, точно з Донецькими, то да, з якимись Януковичем, ще з кимось. І навчилися знищувати. Ніхто не навчився в Сумах з політиків продукувати. Марина, я це я докажу, можна? Так, і от так. Мені хочеться, щоб ми не топтали друг друга. От, ми вже перебираємо, ну, час нашого ефіру. Олександр, чи є якісь рейтинги? Хто зараз? Я вибірує? Їх бачив за останній тиждень 5 з різних контор. Це, як правило, зливи різні. Організації, яким би я довіряв, поки що я не бачив, вони не проводили. Водили, в мене немає нічого, чесно. То все панти для приїжджих, а так, щоб хтось серйозно... Не для приїжджих, а для спонсорів. Або совершенно вірно. Що буде фішкою цієї виборчої кампанії? Це моє останнє запитання. Я думаю, що будуть, тепер процитую вже Олександра Харуженка, це буде боротьба не рейтингів, а антирейтингів. Буде багато слів всяких, так. Олександре. А я думаю, що крім цього ще буде й підкуп. От я цього боюсь, але цей закон трешевий, він дуже класно буде допомагати тим, хто захоче купляти голоси. Я не знаю міста Суми, але чим далі в село і в сільські райони, там підкуп буде величезний. Друзі, я дуже вдячна вам за те, що завітали до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про місцеві вибори з Олександром Хоруженком і Віктором Бабиренком. Всім дякую за увагу, бережіть себе.